У Ніжині стартували масштабні роботи з ремонту автошляхів. Асфальтування розпочали 1 квітня з вулиці Прилуцької. На жаль, дорожня інфраструктура, дорожні автошляхи міста Ніжина знаходяться в незадовільному стані, оскільки бюджет міста останні десятиріччя дефіцитний, тому не так багато є можливостей на те, щоб виділяти значні кошти на ремонтні роботи. Але я поставив завдання в кінці минулого року, щоб на цей рік якомога скоріше були розпочаті ремонтні роботи і щоб тендерні процедури були запущені з початку самого року. Міський голова Олександр Кодола особисто контролює важливий для міста процес. Каже, роботи з поточного ремонту повинні бути якісними та виконані у найкоротші терміни. Зробив багато зауважень. В першу чергу, коли позрізали карти ями, то щоб не через 3-5 днів вони закидувалися асфальтом, ремонтувалися, а в той же день або наступний максимум. Тому, щоб не створювати незручності для водіїв, для ніжинців. Цьогоріч ремонт доріг у Ніжині розпочався на 1,5 місяці раніше, аніж зазвичай. Ще в січні був оголошений тендер на ремонт вулиць, доріг та тротуарів Ніжина на суму 13 мільйонів гривень. Виконавець робіт – Ніжинська ПШМК. Розпочали з понеділка, почали фрезерувати ямки. 2 дні різали, на 3-й день почали ложити асфальтобетон. Плануємо закрити те, що нарізали, на протязі 3 днів. Ділянка сфрезерована більше 800 квадратів на сьогоднішній день. Ніжинська ПШМК неодноразово ставала переможцем тендерів з ремонту міських автошляхів. Сучасне обладнання, професійна команда фахівців, висока відповідальність та, головне, власний асфальтний завод, розташований на території міста. Все це є запорукою якісного виконання ремонтних робіт. Завод у нас ДС-168, випускає 160 тонн в час. Відстань від заводу до об'єкта 3 кілометри. Асфальт гарячий, температура 165 градусів. При укладці 140 не менше. Ремонтні роботи постійно контролює фахівець з технічного нагляду за виконанням ремонту дорожнього покриття. Вимірюють температуру асфальтобетону та стежать за якістю робіт. У планах на найближчі дні асфальтування вулиці Шевченка, Московської та Незалежності. Поточний ямковий ремонт у Ніжині планують завершити за 3-5 днів. Бюджетом міста закладені кошти і на капітальний ремонт автошляхів, каже міський голова. Вулиця Гоголя на цей рік передбачається повністю капітальний ремонт, алея Шевченка. Ну і працюємо спільно з Кабінетом міністрів, з обласною державною адміністрацією для того, щоб залучити кошти і державні на ці потреби. Зокрема, домовлено, що вже в цьому році і вже дуже скоро буде розпочатий ремонт в'їзду в місто Ніжин, головний в'їзд з боку Вертіївки, це дорога державного значення, яка в незадовільному стані. І вже зараз йдуть роботи по об'їзній навколо Ніжина від Бобрика з тим, щоб і об'їзна дорога, це дорога державного значення, була вже відремонтована і в належному стані.